Нічого собі. Боже, як Дякуємо вам приємно, за як автомобіль. приємно, дякую. Вам Моя дуже мама. дякую за захист України. Дуже мені Дякую. приємно. Дякую, Зараз скільки гарні не квіти. То ще не все. Вау, які троянди красиві. Хлопці, бачите, підготувалися. Хлопці, машину, хлопці, мені квіти. Танкова міна, ага. ТМ-62, це ми ставимо. Коли, щоб у вас не було ніяких проблем. Все безпечно, так? Так, так. А тут такі сувеніри, що часом так за Ні, ні, вона пуста внутрі, ага. там, це вона 10 кілограм, нас хлопці беруть, дві штуки цепляють. І носять, 2-4. 2-4 і носять ага. по 5-7 кілометрів. Ясно. Ну все пусте, все. Пусте, нічого собі, Збройні сили України, 25-та. Окремо, повітряна, десантна, Січеславська бригада. Такі круті хлопці сьогодні приїхали за автівкою. І я хочу сказати, до речі, що мама одного з захисників, то чия була Моя. Мама? Ваша мама. Так. Була в мене на концерті, це місто Берно в Чехії. Підійшла після концерту, сказала, що син захищає Україну, попросила автівку. І тому я сьогодні з приємністю, зараз секундочку, тут в мене є ключики. Від цієї автівки. Дякую вам велике. Вручаю вам. Дякую за захист України. Дякую за допомогу. Хай ця автівка допомагає наближати нашу перемогу. Добре. Сувенірчики Дякую. Забираємо. Сувенірчики вам. Сувенірчики забираємо, квіти. Боже, шеврон, грамота. Хлопці підготувалися серйозно, не здарували подарунками. Я вам теж дуже дякую. Дякую. Хай вас оберігає Господь. Дякую. Як ви бачите, дуже безпечна протитанкова міна. Такі міни, такі сувеніри хлопці возять, тому бачите, така сьогодні машина, який має великий багажник, багато заліза. Пані Оля, Ой. Вітаємо вас! Мірочка, я вам так дуже гарно дякую. То ми вам дуже дякуємо, такого гарного сина. Все, сьогодні така от машинка. Ну, показуйте, показуйте, така машина. От ключики вже передали. Забрали. Сувеніри теж передали. Все, ваш син забирає. Гарно, дякую, гарно. Так, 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 що бачите, і пісні співали, і на машину назбирали. Добре, дякую. Подивіться, які... Ви нас нічого приїжджайте в Берно, ми на концерт до вас ходимо регулярно, не пропускаємо ні одного. Дякую, дякую. Дивіться, і квіти подарували, хлопці. Приїхали з квітами, підготувались. Все, дали вам грамоту. Ой, це дуже гарно. Вам дякую велике. Все, як від мами. Разом до перемоги. Все. Гарний син. Дякую вам. Героям слава. На зв'язі. Все, давай. Люблю вас. Щасливо. Пока. Гарного дня. Дякуємо, щиро дякуємо вам велике. Ми дуже задоволені. Хлопці будуть також задоволені. Дай Бог, щоб вона їм служила, так, підтримувала, взагалі спасала їм життя. Велике вам дякую за дай Боже, дай Боже. То ваша питаємося так. Донька. Ми як ви. Донечка, донечка. Дякую, дуже приємно, дуже приємно. Сил вам і натхнення. Все, вам вітання з міста Львова. Хлопці, які гарні. Мені теж сувеніри надарували, тут і міни привезли, і такий класний букет. Так що обмінялись подарунками. Супер, ми задоволені, дякуємо вам велике. Дякую вам так само, бережіть себе. Щасливо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Стріляв і скоро стріла я на бой.